Ви коли-небудь замислювалися, чому фільм «Кілька хороших хлопців» досі захоплює нас? Давайте разом розкриємо вічну магію цього судового трилера. Том Круз зачаровує нас в ролі лейтенанта Деніела Кефі, військово-морського адвоката, який стикається з надзвичайно складною справою. Те, що спочатку здається простим захистом, швидко перетворюється на палке прагнення справедливості. Ви побачите, як Круз перетворюється з спокійного переговорника на безжального борця в залі суду. І як же забути полковника Джесапа, майстерно зіграного Джеком Ніколсоном? Його незабутній персонаж досягає свого апогею в цій класичній сцені судового засідання. «Ти не витримаєш правди». Слова, які досі змушують здригатися. У фільмі режисера Роба Райнера поєднуються видатна акторська гра, захоплюючі діалоги та вічні теми честі й обов'язку. Не дивно, що «Кілька хороших хлопців» залишається кінокласикою. Якщо ви ще не бачили, чого ж ви чекаєте? Пориньте в цю вічну класику та насолодіться її магією.